Добрий день, шановні любителі шахів. Канал Шахи для всіх продовжує огляд партії українських шахісток, які були зіграні на чемпіонаті Європи з рапіду в Монако в середині січня цього року. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаву партію перспективної та юної шахістки з Києва Божени Піддубної, яка, незважаючи на свій молодий вік, вже має міжнародне звання жіночого кандидата в майстри спорту. Божена піддубна, який зараз лише 14 років, в п'ятому турі зустрічалася проти славетної п'ятої чемпіонки світу з шахів, міжнародного гросмейстера, легендарної грузинської шахістки Нони Гапріндашвілі. Звісно, зважаючи на дуже поважний вік, Нона Терентівна зараз дуже далека від своїх найкращих ігрових кондицій. Однак досвід є досвід. І він у Нони Пріндашвілі величезний. Тим цікавіше подивитись, як наша київська шахістка протистояла такій видатній суперниці. Отже, Д4 зіграла Божена С5, Д5, Е5, Е4, Д6. Досвідчена Нона Гапріндашвілі обирає стару трактовку захисту беноні. Після 3» грає ж 6 слон Е2. І в цій позиції, звісно, найбільш природним є хід слон g Ж7», який, до речі, зустрічався в партії іншої української шахістки Юлії Осьмак після рокіровки кінь є Є7», слон є Є3» і два нулі. Однак Нонагапріндашвілі вирішила зіграти більш оригінально. Пішла конем на h 6 Вона прагне збити свою юрну суперницю з теретичних рейок, і це треба сказати їй вдається. Але Божена піддубна, сильна не лише теоретичною підготовкою, але й практичними навичками. Вона дуже швидко зорієнтувалася в цій ситуації і почала стандартну атаку на королівському фланзі. Зіграла h 4 після Ф 6 слон Д2, слон g 7 і ферзь c 1 напавши на коня. Гапріндашвілі зробила запланований хід кінь в 7 однак тура g 1 Очевидно, білі прагнуть якнайшвидше почати атаку на королівському фланзі, і чорним краще було піти аж 5, попереджаючи просування пішака ж, однак Ф5 грає Нуна Гапріндашвілі, поєднуючи це з атакою на пішака e 4 Білі грають c 3, після рокіровки грають аж 5, намагаються розхитати пішакове прикриття чорного короля. Однак Приндашвілі закриває позицію, граючи F4. Втім, після розміну на g6 білі грають g 3 і все ж таки досягають відкриття вертикалі ж. Чорні грають g 5, а після взяття на F4 б'ють пішаком Є, е, відкриваючи свого чорнопольного слона. Чорним залишилося зробити декілька ходів і вони стабілізують свою позицію і отримують нічим не гірші шанси. Однак, Божена піддубна теж розуміє, що час тут грає вирішальну роль. І сміливо жертвує коня на G5. Чорним нічого не залишається, як побити конем взяття на F4. Якщо чорні просто відійдуть атакованим конем, то після ферзь є 3, ферзь в 6, 30, кінь d 7 g 2, білі просто здвоюються по вертикалі G, і їхня атака стає вирішальною. Тому досвідчена Нонага Пріндашвілі робить хід тура б'є F4. Тимчасова жертва якості, однак після ферзь бі4 вилка кінь аж 3 наштовхується на потужний удар тура бєж 7 повністю розкриває короля суперника Божена, відходить ферзем, ферзь g5. І тут, звісно, Гапріндашвілі сподівалася, що зайва фігура чорних дасть це знаки. Але проблема її позиції в тому, що навіть після переходу до Еншпілю у білих потужна ініціатива. Завдяки перевазі в розвитку. Кінь Б5 грає під дубна, не лише нападаючи на пішака, але й загрожуючи спіймати туру. Тому чорним треба розвивати ферзового коня. Тут краще було зіграти кінь d7, і після взяття на d6 піти кінь f6, двічі нападаючи на пішака. Щоправда, після F3 кінь ф 7 забираємо короля ф 2 в такій позиції 3. Прохідні зв'язані білі пішаки сильніші за коня. Хоча, звісно, про вирішальну перевагу білих мова не йде. Однак, зіткнувшись з дуже потужним тиском юної суперниці, Нона Гапріндашвілі помиляється. Вона ставить і іншого свого коня на край дошки, пам'ятаєте хід кінь а6 в дебюті. Але граючи кінь а 6, чорні просто віддають пішака Д6. А хід кінь c7 не є ефективним, тому що чорні в принципі нічого не атакують. Білі просто роблять довгу рокіровку, маючи на увазі зв'язку. І тут ще один дуже невдалий маневр конем. Щоправда, якщо зіграти слон d 7 а це кращий варіант, то білі все одно грають тура g 1. Далі Ф4, Тура f1, і після Тура f 8 кінь b7, кінь б'є f 4, король d 2 У білих дуже серйозна перевага. Однак Нонага Пріндашвілі помиляється. Вона грає кінья всім і значно спрощує свої суперниці реалізацію переваги. Після розміну D6 пішак просто йде вперед, і білі видіграють фігуру. Доводиться забирати. Далі королів 6 тура б'є Б7. Тут вже можна було здатися, оскільки у білих три зайвих пішаки, у чорних жодної компенсації, але, звісно, Нонага Пріндашвілі грає до кінця. Вона сподівається, що її юна суперниця десь помилиться. Але дивіться, що робить піддубна. Після Б3, Тураж 2, взяття забираємо слон С4, дуже стабільна позиція для слона. Кінь в 4, Тура С7, нападаючи на слабкого пішака, і у білих вже 4 зайвих пішаки. Однак чорні прагнуть контратакувати білого короля. Але після Тура Ц8. C8... Король c 3 відкритий шах, і король b 2 Далі ще було Кінь 6, А3, король 5 і ще хід b 4 Після взяття Тура c 6 подвійний удар. І тут Нона Капріндашвілі нарешті здалася. Ось така дуже цікава та повчальна партія. Божена піддубна покарала свою досвідчену суперницю за нехтування дебютними принципами. Звісно, Нонага Пріндашвілі вважала, що зуміє закінчити розвиток без особливих проблем і заплутає свою суперницю в Мітершпілі, однак вийшло зовсім навпаки. Якщо це відео вам сподобалося, то тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!